Вот, ми вже на дворі. Да, дітки? Пішли. Зараз покажу, куди ми їх будемо переселяти завтра. Там ще нічого не готово. Ну, може, ми завтра не переселимо. Будемо їх готувати. Да? Ай, хороші такі. Так, значить. Сікло мамки тримають. Ой-ой-ой. Рідно, у нас все в болоті, вся така грязна. Зараз не дуже, а лапи, подивіться, які лапи. Ой, які у нас лапи, Лінда, зараз треба підіймати. Так, от, тут вони будуть. Тут великі приміщення, там, ну, правда, вони, звісно, будуть тут стало прям жити. Це все мене завтра вимити, почистити. Да. Тут живуть кури, а там теж кури. Але зараз всі кури, наші всі кури в морозі. Да? Во. Там ми все вимиємо. То двері знімемо, покладемо сюди. Старе вікно у нас є. Бо там вирішив всередину вкладемо стекло, коротше, щось таке, що тут було веселіше. От. Сітку тут заберемо, тут жив кролік. Все вичистимо красивенько. Приклемо їх тут якусь, щось типу якоїсь будки або хлопутки, або ще щось там. І вони будуть тут жити. Да? Тут буде такий загончик. Бігати тут скрозь сіткою обгорожено. Та, щоб вкладемо все, щоб вони не пролізали. Да? Тож ми кажемо, вони дуже маленькі. Ні, Лінда, тобі це ще не кізя. Там все дуже-дуже-дуже грязне. Сонце. Сонце. Дітки, пішли. Давайте сюди. Лінда. Ой, малыши, сюди. Лишіть будку. Це буде грязно. Ми, можливо, зробимо їм будку. Да, малыш. Ну, скоріше всього зробимо. Якусь простор. Да, пішли. Пішли. Ой, які дітки, йдемо сюди. Так, чекаємо на всіх. Раз, два, три, Елька, чотири, п'ять, от. Догнали, мамо, дітки. Дай, Лінда, дай, дітки. Дай, Лінда, дай, дай, що за прикол, дай, дітки. Стайте. Пішли. Розі, Ельза, догоняйте, бігом. А які колобочки малюсі. Які колобочки. Які на нас крошечки. Лежаємося такі більш. Маленькі, то що карлика. Ой, малишка. Чи не так стало. О, це лід, мій вольєр Лінди. Ми тут жили, якби це зараз було тепло. Бачите, все-таки такі там скузняки, щелі, можливо, десь є. От, там Лінда жила літ. Пішли, дітки! Дітки, пішли! Пішли! Так, Еля! Розі! Дві самі старші дівчинки встали, да, пішли! Бистро! Ой, як ми бігаємо! Вони бігають, типу, припришку. А як ми пригали. А, доганяють мене! Пішли. Да, Лінда? Ну от, зараз ще так кучу кругів побіжимо. А на цьому всім пока. А так ми вже вчимось бігати, да? Ніхто не розбігається, всі слідують за мамку. До зустрічі нових відео.